це найпопулярніша пісня із Янко Гарапу Росії. Щеплення підтожують Різдво. Де б ви не почули щеплення, вам зразу по руках появляється якийсь могил Різдва. Але що ви знали, це була пісня нашого земляка Антоновича, його була вкрай важка трагічна боль. На жаль, він не мав можливості побачити, коли Богородиця з Кам'янця-Подільського робив свої тури Європою, західними країнами, наші питання до пошуку побувають Чарка Ломитко з прем'єром Щеблена. Його, як ви знаєте, за час талановити перепив чи хіст, на жаль, до цього дня не дожив. А ми, як Бога, щасливі люди, у нас є така можливість співати Щеблен, слухати Щеблен і бути частиною цього великого українського таланту по цілому світу. З самого початку у нас є пасічник, який виконує Щеблен англійською мовою, трошки українською. Потім наша відома артистка Аніна Вжежинська зіграє вам могилу Щеблена на арфі. А під кінець наш хороший розкаже більше інформації про Щеблена і заспіває цю пісню. Щоб ви знали, це є понад 100 років чудові композиції. Я знаю, що світ з цього не обійдеться, ця пісня буде знову звучати на довший час. Дякую вам. Що ми старалися зробити є, може ви вже десь з вами чули, це є англійський переклад оригінального змісту, адаптація оригінального змісту англійської мови. Тож ми перше будемо виконати, співати її новою англійською версією, з якою англійські хори якраз починають зацікавитися. Тоді зразу чуєте по-українськи, і тоді другу відому ковіду ми переклали по-критичній на англійську мову. І ми заспіваємо останній куплет українською, щоб ви почули, як це. Ну, український, коли не англійський, звичайно, то ж. Дякую.